основне прокоментуєте наявку адвокатів? Сторона обвинувачення вважає, що це неповажна причина неприбуття до судового засідання. Це, ми вважаємо, що це повторне зрив судового засідання. Зрив судових засідань у кримінальному провадженні відносно обвинуваченого Януковича. Ми вважаємо, що це порушення правил адвокатської етики, неповага до суду. Якщо це буде повторюватися, то сторона обвинувачення буде звертатися відповідно до мого питання. Сьогоднішнє клопотання, яке ви подавали, можете пояснити, в чому суть? Під час дослідженням відеозаписів фільму, документального фільму «Крим путь домой», також інтерв'ю Путіна від 4 березня 2014 року відносно України, також звернення Аксьонова до президента Російської Федерації Путіна, у адвоката Ляшенка виникли сумніви щодо достовірності сказаних слів, а також сумніви щодо знаходження даних, що достовірно ці особи знаходяться на даних відеозаписах. Але під час здійснення досудового розслідування, під час заявлення багатої кількості клопотань, різноманітних клопотань від адвокатів Сердюка та Федоренка, будь-яких сумнівів не виникало щодо знаходження Путіна, Шойгу, Бідка та Аксьона на даних відеозаписах. Тобто також зі сторони захисту було підтверджено, що дані особи знаходяться на даних відеозаписах, і підтверджували, що вказані особи сказали ті слова, які показуються на відеозаписах. У зв'язку з тим, щоб не виникало в майбутньому сумніву у суда щодо достовірності вказаних слів, достовірності знаходження даних осіб на даних відеозаписів, сторона обвинувачення вважає, що необхідно провести додаткові відповідні експертизи, щоб не було подальшому будь-яких сумнівів щодо достовірності даних доказів, поданих зі сторони обвинувачення. Чи буде на наступному засіданні допит свідків ще з вашого боку? Так, і сьогодні були викликані свідки, але у зв'язку зі зривом судового засідання зі сторони захисту не відбувся допит даних свідків. У майбутньому, 17 січня 2018 року, буде відбуватися і продовжуватися допит свідків сторони обвинувачення. А хто сьогодні мав бути допитом? Для даної інформації ви можете буде, коли свідки будуть з'являтися, ви будете бачити їх і будете знати, хто це саме. У вашому списку є президент України та секретар РНБО. Коли приблизно можна сказати, що вони прийдуть у Оболонський суд? Як визначить сторона обвинувачення щодо доцільності і щодо порядку допиту до відповідних свідків, так і будуть вони викликатися і прибувати до судового засідання. Пане Руслане, заступник генпрокурора Євген Єнін заявив про те, що існує ймовірність, що справу Януковича щодо держзради можуть розглядати заново у зв'язку із створенням окружних судів. Чи дійсно існує така ймовірність? Я не приймаю будь-яких рішень і щодо ліквідації районних судів. На даний час суд має повноваження здійснити надалі розгляд кримінальних проваджень. На даний час, як представник сторони обвинувачення, я будь-яких загроз для розгляду кримінального провадження не вбачаю. Дякую.